Стосовно голосів, він дійсно буде проходити дуже складно. Якщо ви подивитесь на кількість голосувань, на кількість голосів, які максимально дає БПП, це 103, максимум 110 людей. Народний фронт, ну хай вони дадуть 75. І того їм, як завжди, не вистачає 40-50 голосів, які треба думати, де взяти. Наша фракція висунула ряд вимог. Це абсолютно чіткі, прозорі вимоги, які стосуються питань держави. Це питання гірських районів, це питання аграріїв, це питання непідвищення єдиного податку для спрощенців і інші подібні питання. Якщо уряду потрібні наші голоси, ми просимо врахувати наші вимоги. І найбільш важлива вимога, яку висуває фракція «Самопоміч», це не руйнувати фінансову децентралізацію, не лізти в кишеню місцевих громад, тому що зараз ми бачимо, що по тих поправках, які подаються і які враховуються, ми бачимо, що бюджети міст, селищ, сіл будуть зруйновані.